Слава Ісусу Христу! Цей день Бог створив для нас, щоб ми раділи і тішились в ньому. Ми прийшли перед лице нашого Господа. Давайте будемо благовійні просити благословіння на це служіння. Помолимося. Славимо Тебе, наш Господь! Ми вдячні Тобі. Ти дарував для нас можливість прославляти Тебе на протязі нашого життя. І ми маємо цей день, де ми зібралися разом, щоб віддати Тобі належну хвалу і славу. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, наш Господь. І ми хочемо мати єднання з Тобою. Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей недільний день. Ми вдячні Тобі за те, що Ти подарував для нас можливість зустрітися з Тобою в будинку молитви, відкривати свої уста і линути до Тебе, прославляючи Тебе і дякуючи Тобі за те, що Ти добрий Господь і навіки Твоє милосердя. Благослови нас в цей недільний день, прибудь з нами в Твоїй силі і славі, хай Твоя благодать зійде на нас, а ми прославимо Тебе, Ти достойний хвали, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ти відкрив, ти не зрівняний.
всюди сотні, Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог над всесильний наш Бог, наш Бог. Свобода. Слава Богу, дорога церква. Praise God, dear church. If you guys have your Bibles with you, I'd like to start off by reading from the Gospel of John, chapter 10, let's do verse 27. That's John chapter 10, verse 27. Івана, 10 розділ, 27 вірш. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. You guys may be seated. Можете зайняти ваші місця. It's a blessing for us that we're able to be gathered here yet again. Це є благословення для нас, що ми знову можемо тут разом зібратися. And it's all glory to him. І це є вся слава, яка належить йому. For the ones that we have helped to be able to come to this place. Тому що він допоміг нам прийти нам всім на це місце. To be able to get filled by God in this place. Щоб ми могли бути наповненим Господом на цьому місці. So praise be to him for that. Хай буде слава йому за це. So as we just read, it says Jesus here makes a comparison for us. І тут ми зачитали, де Ісус робить порівняння. As his children. До своїх дітей або порівнює своїх дітей. Him being the good shepherd, він є той добрий пастир, and we are his sheep. І ми є його вівці. And it says, we hear his voice. І тут говорить, що ми чуємо його голос, and we follow him. І слідком ідуть за ним. In order to be a follower of Jesus, щоб бути послідовником Ісуса, we need to have faith in God. Нам потрібно мати віру в Бога. And because we have faith in God, і через віру в Бога, we are obedient to him. Ми є покірні йому. And so that's what I wanted to talk about, was about hearing and being in tune with God's voice. І сьогодні я би хотів поговорити про те, що ми чуємо слово Господнє і ми порівнюємося до нього. So that we can be his followers. Щоб ми могли стати його послідовниками. The followers that he wants us to be. Тими послідовниками, які він хоче, щоб ми були. In order for us to fulfill the purpose he has for us. І щоб ми змогли виконати ту ціль, яку він має для нас. Because if there is something that is hindering, тому що якщо є якась преграда, яка стоїть перед нами, or something that is in the way from us hearing God's voice, або щось стоїть і не дає нам почути слово Господнє, as his followers, how effective will we be? Як його учні, чи будемо ми ефективними? How effective or how can we be his children if we can't hear his voice? Як ми можемо бути його дітьми, якщо ми не можемо чути його голос? When he calls us to do something. Коли він кличе, щоб ми щось зробили. And so the first thing I want to talk about are the hindrances and barriers. Перше, що я хотів би звернути нашу увагу, це на ті перешкоди, які стоять нам на дорозі. Those walls that we have. Ті стіни, які стоять. Or even distractions. Або навіть щось, що відвертає нашу увагу. And I want to kind of make a little comparison. І я би хотів це якби порівняти. And so I work at a place that has hundreds, maybe even thousands of computers and different electronic equipment. Я роблю на такій роботі, там в тому приміщенні дуже багато різних комп'ютерів, сотні, тисячі комп'ютерів. And every computer has a specific cable it needs to be plugged into. І кожен комп'ютер має свій провід, кабель, який треба його підключити. It's specific for cable to machine. І цей провід, він іменно до того комп'ютеру приналежить. And it's in order for that person who uses it. І для того, щоб та людина могла використати його, they need to be able to access the information they need. Їм потрібно отримати ту інформацію, яка їм потрібна. So that they can do the work that they're there for. І тому, щоб вони могли зробити ту роботу, для того, для чого вони прийшли на роботу, they can do their job properly. Щоб вони могли виконувати свою роботу правильно. What they were hired to do. Для того, для чого вони якби їх наняли, що вони робити. But there are some people who don't look for the right cable.
Але є люди, робочі, які не шукають той правильний провід. They don't look for the one that they need. Вони просто беруть який їм потрібно. They look, yeah, they look for the one that is convenient, best, most convenient або for them. Або той, який саме ближче або саме легше того провіда достати. Yeah, the one that is easiest to reach. Саме легше його взяти той провід. Or sometimes they want to be closer with their friends, so they go and find one that's closer to their friends. Або вони хочуть бути ближче робити своїми друзями, і вони йдуть до них. And when they plug into that, і коли вони підключають його, they don't have access to everything they need. І вони тоді не получають ту всю інформацію або те, що їм потрібно. They are not able to perform their job properly. І вони не можуть тоді виконувати свої робочі дії. And they're no longer efficient at their job. І також вони тоді втрачають ефективність в роботі. And the whole workflow begins to slow down. І тоді вся компанія, вся робота починає тормозити. All because they plugged in to the wrong path. Тому що всього-навсього хтось підключився не в правильний кабель. And sometimes it can take days for those people to realize that they don't have what they need. І буває проходить пару днів, поки та людина замітить, що вона не має тої всієї інформації, яка потрібна їй. Sometimes people notice right away. Може відразу хтось замічає. And sometimes that's how we can be in our journey in our lives. І так само в нас, в нашому житті, коли ми йдемо по земній дорозі, we choose a worldly path. Ми вибираємо дорогу в цьому світі. Maybe not the path that God has given us. Може ця не дорога не та, на яку Бог нас поставив або дав для нас. We choose or we plug into the path that seems most convenient for us. І ми тоді вибираємо дорогу, яка більш так зручна для нас. The one that seems most convenient at that time. Та дорога, вона виглядає на даний момент якби найкращою. Or we choose the path that is most easiest to achieve or the most reachable. Або ми вибираємо ту дорогу, тому що думаємо, що ця дорога буде сама легша, або ця дорога доведе нас до того, до тої цілі, якої ми хочемо. Or we choose a path that maybe our friends are on. Або вибираємо дорогу ту, тому що наші друзі там. And we want to be with them. І ми хочемо просто бути з ними. We see what they have and we want the same. Ми бачимо, що в них є, і ми хочемо собі таке саме. But maybe it's not the path that God wants us to be on. Але це може не та дорога, на яку Бог хоче нас поставити. And sooner or later we come to this wall, to this realization. І чи пізніше, чи раніше ми якби приходимо до такого, якби до бар'єру, до стіни. Maybe we hit a dead end. Якби приходимо в тупик заходимо. And this barrier makes it difficult for us to keep following God. І тоді нам стає дуже важко, щоб далі слідувати за Господом. Makes it difficult to hear God's voice. Ми тоді не можемо чути Господній голос. Because this barrier is in the way between us and God. Тому що щось стає перегородою між нами і Богом. And we may ask God for his help. І ми тоді просимо, Господи, поможи. Help us on this path. Допоможи нам на цій дорозі. And when God gives us an answer, але і коли Бог дає нам відповідь, and it's not the answer that we like, і це не та відповідь, яка нам подобається, so we ignore it. І ми тоді ігноруємо то. And we say that God doesn't speak to us. І говоримо, Бог не говорить до мене вже. Because he's not giving me the answer that Бог I want. Бог не дає мені ту відповідь, яку я би хотів чути. And we keep on fighting down this path. І ми тоді далі боремося, пробираємося по цій дорозі. That's not meant for his children. І ця дорога, вона не принадлежить для нас. You know, when we come to this end, і коли ми приходимо на це роздоріжжя, and we don't know where to go or how to get out of it, і ми не знаємо, куди повернути, як вийти з цього положення, we ask God what he wants us to do next or what's the next step. Ми тоді питаємо, Господи, що далі нам зробити, які слідуючі ступені, кроки нам робити, how we should be able to keep going down this path. Як далі нам йти по цій дорозі. And God tells us he won't help us continue. І Бог, він не допомагає нам далі йти. He won't help us continue down the path that we want. Він не буде допомагати нам йти по тій дорозі, які ми хочемо йти. He says, I have chosen a path for you over here. Бог каже, я вибрав для тебе дорогу ось тут. Where my grace is upon you. Тут моя благодать над тобою. The place where I called you to be on. Тут, на це місце, де я покликав тебе. You have chosen this path by your own will. Цю дорогу ти вибрав сам по собі. And you'll continue this path on your own strength. І далі будеш продовжувати своїми силами по цій дорозі, яку ти вибрав. God will not help you down a path that you have chosen on your own. Бог, він не поможе по тій дорозі, по якій ми вибрали самовольно. Or the path that he doesn't want you to be on. Або на тій дорозі, якій він не хоче, щоб ми були. But he will help you. Але він допоможе. Back on to the path that he wants you to be. Щоб знайти дорогу на ту там, де він вибрав. Допомогти тобі звернути на ту дорогу, яку він вибрав для тебе.
And we, when we, by our own will, коли ми по своїй волі, decide to follow him in the path that he has for us, ідемо за ним і по тій дорозі, які він поставив нас, he begins to disconnect us from those worldly paths. Він тоді починає, якби, відключати від нас ті всі земні дороги, those dead ends that we run into, ті дороги, які ведуть в нас в тупік, those things that don't lead us to anywhere, ті дороги, які ведуть нас просто нікуди. Він починає ці дороги би заховати від нас. And he connects us to the path of eternal life. І він підсоєдиняє нас до дороги для вічного спасіння. He helps us back on track to the purpose. Щоб ми стали назад на дорогу, яка має ціль. The purpose he has called for us. Ту ціль, яку він, до якої він нас покликав. And when we are on that path that he has called us to be on. І коли ми на тій дорозі, на яку він нас поставив, his grace is upon us. Його благодать є на нас. And his guidance is with us. І його супроводження є з нами. And when we are in unity with Christ, і коли ми є в єдинстві з Христом, we have a strong connection with him. У нас тоді є сильна сильний зв'язок з ним. We can hear his voice. Ми можемо чути його голос. And we can clearly see where he wants us to go. І чітко можемо бачити, куди він хоче, щоб ми направляли свої кроки. And we also encounter distractions on this але path. Але по дорозі нас зустрічаються різні те, що забирає нашу увагу. The enemy is always going to try to distract us somehow. Ворог, він завжди захоче, щоб звернути нашу увагу на щось інакше. And those distractions can also hinder us from hearing God's voice. І це також може ставати перегородою, щоб ми не чули Господній голос. They can distract us from being the followers that God wants us to be. Воно тоді починає нас забирати від того, щоб ми не відводилися від Ісуса Христа і не ставали його послідовниками. If any of us ever took in a road trip, maybe to some place and it should take an hour or two. Я думаю, що кожен із нас брали якусь подорож по дорозі на годину, на дві. And as we're driving, we see these signs all along the highway or the road. Коли ми їдемо по дорозі, ми бачимо різні знаки. And you see food at the next exit. Ми бачимо, що на наступному екзиті буде якийсь їда, ресторан. Or maybe some kind of museum or historical monument. Або якийсь музей буде, щось історичне, якесь таке. Or maybe like a viewpoint. Або якась гарна місцевість, де можна подивитися. And sometimes those distractions, they get the most of us. І ці знаки, вони беруть саме більше від нас. And we take those exits. І ми беремо ці екзити. And the next thing we know, half the day has gone by. І ми бачимо, що ми взяли цей екзит, півдня пройшло. And we still haven't gone to our final destination. І ми так і не доїхали до тої цілі, до якої ми їхали. And meanwhile, it was supposed to take 1 or 2 hours. Now that half the day is gone. Ми мали їхати 1-2 години, але пройшло вже півдня. And that's the same way that enemy sends distractions into our lives. І так само диявол, він посилає ці це різне в наше життя, щоб звернути нашу увагу. So that we take our eyes off of our final destination. Щоб ми звели наш погляд з нашої цілі і звернули увагу на те, що він показує. We take our eyes off of Jesus. Ми знімаємо нашу увагу з Ісуса. And he wants us to focus on what he has to show us. І він хоче, щоб ми подивились на те, що він хоче нам показати. If we open up our Bibles to Hebrews 12, chapter 12, verse 2. Давайте відкриємо наш Євангеліє Євреям, 12 розділ, 2 вірш. Fixing our eyes on Jesus, the author and perfecter of faith, who for the joy set before him endured the cross, despising the shame, and sat down at the right hand of the throne of God. 12 розділ, 2 вірш. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. It says Jesus, he is the author and the perfecter of our faith. Ісус каже, що Ісус є начальник і виконавець нашої віри. Other translations say he's the finisher of our faith. Інші переклади говорять, що він якби яким кінчиною нашої віри. And when we take our faith out of Jesus, і коли ми забираємо нашу віру від Ісуса, our faith begins to diminish, begins to crumble. Якщо ми віддаляємося від себе, від Ісуса, наша віра, вона починає ставати маленькою. And when that faith starts to fade away, і коли та віра геть, вона зникає, those distractions start to seem really nice. І тоді ці всі різні
прибави світу, вони стають більшими і гарнішими для нас. And they begin to overwhelm us. І вони починають нас, якби, нами брати верх над нами. And just like those exits we take. І так само, як ті екзити, які ми беремо в подорожі. The devil will send us these distractions. Диявол, він посилає ці всі різні розваги для нас. With the things that we watch. Різні речі, які ми дивимося. The things that we listen to. Те, що ми слухаємо. The things that we consume of this world. Ті всі речі, які ми беремо від цього світу. Anything to halt or slow us down on our journey to our purpose. Що би то не було, аби зупинити нас або якби притримати нас на дорозі, до якої, по якій ми йдемо. Anything to suppress our relationship with God. Щось, щоб якби придавити наші відносини з Богом або зруйнувати наші відносини з Богом. Even money. Даже гроші. Which doesn't seem like a bad thing to have and, you know, extra cash in your pockets. Може, це не непогана річ, щоб мати в кармані в собі трохи більше грошей. But when it begins to distract us from our purpose. Але коли воно починає забирати нашу увагу від нашої цілі. And it becomes a distraction from us being a true follower of God. І воно не дозволяє нам, щоб ми були дійсними послідовниками Бога. And it doesn't allow us to be where God wants us to be. І воно не дозволяє нам бути там, де Бог хоче, щоб ми були. It makes us disobedient to God. Тоді ми стаємо непокірні для Бога. We are no longer obedient to his plan. Ми не хочемо його слухати, його плану. And when we are not obedient, коли ми не є покірні, what kind of followers are we? Якими послідовниками стаємо ми? Sometimes God allows us to take these exits or these paths. Деколи Бог дозволяє нам, щоб ми взяли цей екзит і звернули з дороги. Maybe to veer our vision a little off to these distractions. Дозволяє, щоб ми подивилися на ці різні приваби. But it's so that he can teach us something. Але це для того, щоб щось навчить нас. And through these distractions, through these exits, і через це він хоче щось, our faith can grow in him. І через це наша віра тоді починає більше збудовуватися, тому що ми бачимо, як там. And when he pulls us back onto the path that he wants us to be, коли він тяне нас назад на дорогу, на яку він хоче, щоб ми були, our faith in him will be stronger. Наша віра, вона зростає. But he doesn't want us to linger around or hang out on those exits. Він не хоче, щоб ми проводили час з цими різними прибавленнями цього світу. He does it to walk us through to get closer to him. Але він проводить нас, щоб поставити нас ближче до себе. But when we start to take our eyes off of Jesus, коли ми починаємо зводити наш зір з Ісуса, and our faith begins to fade away, і наша віра починає зникати, those distractions, they pour in. І ті всі різні розваги, вони починають вливатися в наше життя. And we begin to take those exits in our lives. І ми починаємо брати різні повороти, різні повертати дороги в нашому житті. And instead of getting back on the road to our final destination, замість того, щоб повернутися назад, де ми на нашу дорогу, we stay on those exits because we lack the faith in Jesus. Ми тоді беремо цей екзит і так там залишаємося, тому що ми згубили вже віру в Ісуса. And we fail to believe that he has something greater for us. І ми тоді не віримо, що він має щось більше для нас в нашому житті. He has something greater in store for us. Він має щось більше для те, що він приготовив для нас. We are content, we are happy with what we have at that stop, at that exit. Нам стало добре тут, де ми звернули, і ми довольні остаємося. We want to stay here. We don't want to leave. І ми далі не хочемо йти, не хочемо звертати. Like, what can God give me that's better than this? Що може Бог дати мені, що ліпше зараз в мене є в житті? And this begins to slow us down. І це тоді починає нас дуже зупиняти. This starts to slow us down from being where God wants us to be. І це зупиняє нас від тої цілі, де Бог хоче нас, щоб ми були. Where he has called each and every one of us. Де він покликав кожного із нас. At that specific time. В той специфічний час. So how do we stay on the right path and stay connected to God? То як нам оставатися на правильній дорозі і мати зв'язок з Богом? To be in tune with his voice. Щоб ми мали правильний зв'язок з його голосом. How do we prevent those distractions from us taking those exits? Як нам робити так, щоб різні привабливання цього світу вони не звертали нашу увагу? First step. Перша ступенька. Is we need to keep our eyes fixed on Jesus. Нам потрібно тримати наш зір на Ісуса. As we read, the author, the perfecter, and finisher of our faith. Як ми тільки що прочитали, що він є начальник
Він є закінчення, він є автор нашої віри. So how do we see Jesus? Як ми бачимо Ісуса? When we open the scriptures and read about him. Коли ми відкриваємо слово Господнє і читаємо про нього. It talks about Jesus. Воно говорить про Ісуса. His teachings. Його навчання. And when we read his word. І коли ми читаємо його слово. And obey his teachings. І покоряємося його вчення. This becomes our vision. Це тоді стає нашим баченням. And these distractions that are all around us. І все це, що стається навколо нас. They no longer seem pleasant. Воно тоді не стає таким добрим для нас. They don't seem so tempting. Воно не так приманює нас. Because we have a vision of what's greater. Тому що ми маємо бачення перед собою чогось більшого. And we begin to be able to discern. І ми тоді маємо розсудок. And we have to see these barriers and these bad paths from a distance. І ми тоді бачимо вже набагато далі перед собою і бачимо, як правильно повернути, де only, є перегорода, де не є. And not only when we reach the end and figure out we're at a dead end. І вже якби не тоді думаємо, коли прийшли в тупік, але вже бачимо наперед, що там буде тупік. The Holy Spirit is able to discern in us that this is not a path we should be on, this is not an exit we should take. Тому що Дух Святий, він дає нам тоді розсудок, щоб ми розсудили, що ця дорога, ми не можемо брати її, тому що вона приведе нікуди. The second way, друга ступенька, is being in conversation with God. Це проводить розговор з Богом. Through prayer, через молитву. When we talk to him, коли ми говоримо з ним. When we open ourselves up to him, коли ми відкриваємо себе для нього. As a heavenly father to us, як небесний отець для нас. And not just saying the same prayer that we've memorized since childhood. Не та молитва, яку ми завчили на пам'ять з дитинства. That we've been saying forever. І ми ту молитву просто говоримо без кінця. But being intimate with him. Але мати близькі відносини з ним. And expressing ourselves to him. І просто відкривати as if you were having свої почуття для нього. As if you were having a conversation with him. Так просто, якби ми мали би розговор з ним один на один. Talk to him about our desires, our problems. Говорить з ним про свої проблеми, про свої бажання. And the more time we spend in prayer, і чим більше ми проводимо часу в молитві, the more we begin to hear his voice. Тоді більш ми починаємо чути його голос. His voice speaking to us. Його голос, який говорить до нас. Even when the Holy Spirit will begin to speak to us. Дух Святий тоді почне також говорити до нас. And he starts to give us wisdom and insight. Він дає нам тоді мудрість, де відкриває нам таємниці. He begins to send you certain thoughts and certain revelations. Відкриває, посилає нам різні відкриття в наші розум. Things that you say, there's no way I could have thought of this on my own. Ті речі, про які ти думаєш і кажеш, я би сам про це ніяк би не міг подумати. But that is the work of God and the work of the Holy Spirit. Але це є робота Господа і Духа Святого. And some might say, well, I pray a lot, but I'm still not hearing God's voice. Хтось може каже, ну я молюся дуже багато. І щось не чую його голосу. I've been praying for an answer and God's not answering. Я молюся, щоб Бог дав мені відповідь, і Бог мені не відповідає. Meanwhile, our Bibles are on our shelf gathering dust. Але в той самий час Біблія наша лежить на полочці, пилюкою припадає. And we don't even open to read it. І ми навіть не хочемо відкрити її прочитати. This is the first way that God speaks to us. Це перший канал, через яку Бог говорить до нас. He speaks to us through his word. Він говорить до нас через слово своє. And not a dead book, but a living word. І це не є мертва книжка, це є живе слово. And it's something that we as his followers should be reading every day. Ми, як ученики, послідовники його, повинні його читати. And that's why it's important to have both prayer and word in our life. Тому це важливо, щоб ми мали і слово, і молитву в нашому житті. Not just one and not the other, but both. Не одне, оте або інакше. Because when we have both, тому коли ми маємо і молитву, і слово, our spirit is filled, наш дух він наповнюється, our relationship with our heavenly father is strong, наші відношення з нашим небесним отцем вони стають міцними, and this strengthens our faith, і це укріпляє нашу віру. How many of us are hungry and thirsty every day? Скільки з нас стаємо голодними кожний день? I'm sure every healthy person will say, I'm thirsty or I'm hungry at least once a day. Кожна людина, яка є здорова, вона скаже, я хочу пити або їсти кожен день. And we will eat and drink at least once a day, depending on our portions. І ми будемо їсти хоча б раз в день пити, раз в день їсти хоча б. Now imagine if you were to go 6 days without eating or drinking. А давайте уявимо собі, ми пройшли 6 днів без пиття і без їди. For most people, on the 7th day, you'd look a little malnourished. На сьомий день більшість з нас би виглядали
дуже недобре. If we're used, so used to eating and drinking every single day. Якщо ми привикли, щоб споживати щось кожен день. And on the seventh day, на сьомий день, we decide to go out to a restaurant. Ми тоді би, скажем, вирішили піти десь поїсти в ресторан. And we try and eat and drink and make up for the last six days that we missed. І ми давай їсти і пити, щоб наїстися і напитися за всі прошлі шість днів, які ми пропустили. Do you think that one day of eating and drinking will fill up the past week? Як ви думаєте, чи ці один день якби наповнить нас за ті всі тиждень, за шість днів, які ми пропустили? Do you think it would make our bodies healthy again? Чи думаєте, чи ми станемо здоровими знову тоді? No, we make sure we take care of our physical bodies. Ні, ми стараємося і якби дивимося за собою, за своїм фізичним тілом. We take care of them every single day. Ми кожен день стараємося і дивимося за своїм тілом. Which is a good thing. І це є добра річ, це правильно робимо. But we forget to feed and take care of our spirit. Але ми забуваємо кормити себе духовно і свій дух. And we come to church once or twice a week. Ми прийдемо на зібрання раз, бо двічі в тиждень. And expect for that one day to fill us up for the rest of the week. І думаємо, що за цей один день ми наповнимося на всей тиждень. To make up for the past week. За те, що ми пропустили, все наженемо. And not to say that God cannot fill you in this place. Я не говорю, що Бог не може тебе наповнити на цьому місці. But how much will we actually be able to take in? Але як скільки зможемо ми взяти в себе? How much will we be able to take in for our spirit? Скільки наш дух може прийняти? God doesn't just want us to be filled. Бог не хоче, щоб ми просто були наповнені. God wants us to be overflowing. Бог хоче, щоб з нас перетікало, переповнені були. Because for us as God's children, тому що ми як його діти, the church, церква, is just a ministry of our, just a portion of our ministry. Це є просто частиною нашої місії. We are called to ministry in our daily lives. Ми покликані кожен день бути місіонерами в нашому житті. Doesn't matter where we are. Не зважаючи, де ми знаходимося. To minister to others. Щоб свідчити для інших. But how effective is our ministry going to be? А яка ефективна, чи є ефективна наша місія? How effective is our purpose going to be? Чи є ефективна наша ціль? How can we minister to others? Як ми можемо свідчити іншим? And fill their cup. І наповнити їхню чашу. When our own cups are empty. Коли наша чаша є просто пуста. When we ourselves are empty and running dry. Коли ми самі просто пусті і сухі. But when we are overflowing. Але коли ми є переповнені. This is when we can share. Тоді ми можемо поділитися. And fill other empty vessels. І можемо наповнити інші пусті сосуди. With the living water that God has given us. Живою водою, яку Бог нам дав. By his grace. Через його милість. And by feeding our spirit every day. І коли ми кормимо наш дух кожен день. And keeping our spirit healthy. І тримаємо здоровий дух. We remain filled and overflowing. Ми тоді остаємося наповненими, переповненими. And then we can't help but minister to others. І ми тоді просто не стримуємося, а свідчимо іншим. If we open up our Bibles to Matthew chapter 9 verse 37. Давайте відкриємо Матфія, 9 розділ, 37 вірш. Jesus writes, then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Тоді він сказав своїм учням, жниво справедливе велике, та робітників мало. Out in this world there is a battle for souls. В цьому світі є битва за душі. There are people who are thirsting for that living water. Люди, які просто жаждуть тої живої води. And as the church, it is our job. І як церква, це є наша. To be overflowing and ready to give and share. Задача, щоб ми були переповнені і були готові поділитися. About the love. Поділитися тою любов'ю. That our God has for us. Яку Бог має до нас. So that they too may be filled. Щоб і ті інші могли також бути наповнені. May God help us remain faithful. Хай допоможе нам Бог, щоб ми оставалися вірними. And fulfill his purpose. І щоб ми виконали його плани. That he has for each one of us. Які він має для кожного з нас. And it's not about our potential. І це не те, що я можу зробити, або який в мене є потенціал. How much we can do. Скільки, як забагато ми можемо зробити. Jesus came here to fulfill his purpose. Ісус, він прийшов, щоб виконати свою місію або свою ціль. He didn't come here to fulfill his potential. Він не прийшов сюди, щоб задовольнити наш потенціал. Jesus could have easily freed the Jews from captivity. Ісус він би міг би визволити євреїв від рабства. Captivity from the Romans. Або від рабства від римлянів. Be able to seize all the wars that were happening. Він міг би зупинити всі війни, які
проходили тоді. He could have overthrown the emperor. Він би міг перекинути трон того царя. And he could have still died for our sins. І також би міг померти за наші гріхи. But that wasn't his purpose. Але то не була його ціль. His purpose was to overcome death. Його ціль була, щоб перемогти смерть. And sin. І гріх. So that we can have eternal life. Щоб ми мали вічне життя. And no longer be in separation from God. І щоб ми не були розділені від Бога. Because of our sin. Через наш гріх. And that's why. І тому. It's not how much you can do. Це не зважаючи на те, скільки я можу зробити. Even though it might not seem bad to do more for God. Може це і так, воно не є погано, щоб робити більше і більше для Бога. If you have the capabilities, that's great. Якщо ми маємо ці можливості, це є дуже добре. But it's more important to be obedient. Але саме важливо, щоб оставатися вірним йому. And fulfill the purpose that he has called us. І виконати той план, ту ціль, яку він покликав. The purpose that he's put in each and every one of our lives. Він поставив ту ціль в наше життя. Because when we are obedient to him, тому що як ми покірні йому, we remain faithful to God. Ми остаємося вірними йому. And when we are faithful to him, і коли ми є вірні йому, we are his followers. Ми його є учні, послідовники. Going back to the first verse that I read. І вернемося на перший вірш, який я прочитав. Read 27 through 29. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give eternal life to them, and they will never perish, and no one will snatch them out of my hand. My Father, who has given them to me, is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може з Отцевої руки. We are his sheep. Ми є його вівці. And he knows us. І він знає нас. And when we are his followers, коли ми його послідовники, he will not allow the enemy to snatch him from his hand. Він не дозволить, щоб хтось забрав нас з його руки. When our vision is focused on where he wants us to be, коли наш зір там, де він хоче, щоб він був, he will not allow the devil to snatch us from his from the God's hand. Він не дозволить, щоб диявол він забрав нас від Божої руки. May the Lord continue to fill us. Хай Бог далі наповнює нас. So that we may be overflowing. Щоб ми були переповнені. So that when we hear his voice. Щоб коли ми чуємо його голос. And we leave this place. І ми підемо з цього місця. We can be the followers that he wants us to ми be. Ми можемо бути учнями тими, якими він хоче, щоб ми були. May God bless us all on the path that we are on. Хай Бог благословить кожного з нас на дорозі, на якій ми йдемо з ним. So that we wouldn't fall off onto other paths. Щоб ми не впали на іншу дорогу. So that we wouldn't connect to these other paths in life. Щоб ми не підсоєднювали себе до іншої дороги. So that we wouldn't take these exits on these distractions. Щоб ми не брали ці різні екзити і дивилися на різні приманки. But keep our eyes fixed on Jesus. Але тримати свій зір на Ісуса. And the purpose he has set out in front of us. На ту ціль, яку він поклав перед нами. May God bless us all. Хай Бог благословить всіх нас. Amen. Let's pray. Амінь. Будемо молитися. Heavenly Father, we thank you, Lord. We come before you, Lord Jesus, thirsting for your spirit, thirsting for your presence, God. And we come here with empty vessels, Lord Jesus. We come here to get filled by your spirit, to get filled with your presence, God. Without you, we are nothing, Lord God. Without you, we have nothing. We have no strength without you, Jesus.
Father, we ask for you, for your guidance, for your vision, Lord. We want to hear your voice speak to us and tell us where to go. Maybe we've chosen the wrong path. Maybe we stepped off onto the side, Lord. We veered off, Lord. We wanted you to show us and tell us where you want us to be, Lord. We want to be under your grace, where your guidance is with us, where your spirit and your strength is with us, Father. We don't want to walk on this path on our own strength, Lord God. We want to walk it with you, Lord Jesus. We want to get to that destination and fulfill the purpose that you have called each and every one of us for, Father. We thank you, God. We thank you that your grace and your mercy is still plentiful, Lord Jesus, that we can still reach out and grab it, God. Sometimes we get so distracted with these things around us. We get so distracted with this world. Our vision gets fogged up, Father. I ask and I pray in Jesus' mighty name, let us not fall into these temptations. Let us not fall into these distractions, Lord God, because without you, Lord Jesus, we will be lost. We will be stuck on these exits. We will have no way out, Lord Jesus. We ask for your strength so that your faith gets strengthened in us, Lord Jesus. We keep our eyes focused on you, Jesus, the author and the perfecter and finisher of our faith, God. Help us fulfill the purpose you have called us to be, so that we can be minister to others, Lord Jesus, that we are always full and overflowing for those people that are thirsting out in this world, those people who are hungry for you, Lord Jesus. The harvest is plentiful, Lord Jesus, but the laborers are few, God. Help us be those laborers for you, Jesus, for your kingdom, Lord God, so that we are not going out empty and trying to fill empty vessels, Lord, but we go out overflowing and we minister to others and share others to others about you and the love that you have for us, so that they too may be filled, Lord God. We don't know what time we're living in. We don't know when our last day is going to be, Lord God, but we want to live our lives to you and fulfill our purpose and not our potential. Father, I ask and pray in Jesus' mighty name, bless the rest of this service. Continue to fill the people. Continue to fill the church with your spirit and your presence, God. Bless the brothers that will be speaking, the whole service program, Lord Jesus. Let your anointing be upon the songs and everybody that is in this place. Maybe someone's come here with a broken heart, maybe with some kind of chains or some kind of burdens, Lord Jesus. I ask them to be freed in Jesus' mighty name, Father, I pray. I give you all the glory, all the honor, and all the praise. In your mighty name, I pray. Amen. Thank you.
місце. Чудове свято! Бог наш щирий і багатий. Нас Він дуже полюбив, всіх плодами наділив. Радість свято жнив прийшла, слава Богу і хвала, що нам землю Він створив і нас сильно полюбив. Нині свято поклоніння, прославляй Творця творіння, всі уста і всі серця, славте вічного Отця. Амінь. Охорониш і будуть радіти тобою, та любить ім'я твоє.
Божа милість, знову Божа милість намальована на всіх плодах. Фрукти, овочі рясні дозріли, бо ще більше, ніж просили, дав. Божа милість так багато дала, знову ми святкуємо свято жнив. Друзі дорогі, вітаємо святом, що приходить ще раз восени. Ці плоти, ці творива, всі різні, руки Божі щедрості дали. Вдячність світ усіх злетить хай нині, Бог достойний слави і хвали. Забув нам урожай послати. Ми не забудемо дякую сказати. Я хоч маленька, та Христу співаю. Зі свята жнив від серця вас вітаю. За хліб і за воду, за гарну погоду. Я вдячність Ісусу несу. За те, що дасть свято і жнива багато. Хвала хай летить висоту. Амінь. Дуба та берези, листя облетіло, і врожайне поле зовсім спорожніло. Зеленіють нині лиш ялинки і сосни, швидко пролітає золотиста осінь. Осінь нас плодами щедро наділила, урожай багатий ми зібрати встигли. Овочів та фруктів, хліба золотого, всі ці дарунки від Творця Святого. Бога заспіваємо, ще серцем щирим вдячним. І його прославим молитва гарячих.
Амінь. Спасла Його рука, рушає любов.
Слава нашому Господу! For those of you that have your Bibles, please turn with me to Psalms 100, and we're going to read verses 4 and 5. Для тих, хто має Біблію з собою, відкриємо Псалом 100 по-українськи 99. And we're going to read verses 4 and 5. Будемо читати 4-й, 5-й вірш. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him, bless his name. For the Lord is good. His steadfast love endures forever and his faithfulness to all generations. Увійдіть у його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід. You may be seated. Можете зайняти місця. I think it's safe to say that each one of us this week has been focused on being thankful. Ми можемо сказати, що цілий напротяг цього тижня ми мали напрямок свій подяки. Yes, I know we are always supposed to be grateful. Я знаю, що кожен із нас ми маємо завжди бути вдячним. But I think with the whole nation celebrating Thanksgiving this week. Але так як вся нація ця, вона цей тиждень мала подячний день. I think there's been an extra emphasis and focus on being thankful. І це було якби додатковий такий в якби мати ціль того дня подяки. And so today I actually want us to turn our attention to a story that is recorded in each of four of the gospels. Я хочу звернути увагу, де напрямок дає свій чотири евангеліста. If you have your Bible, turn to John chapter 6, and we're going to read verses 11 through 13. Якщо маєте Біблію, відкрийте Івана 6 розділ з 11 і по 13 вірш. Says the following: Jesus then took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to those who were seated, so also the fish, as much as they wanted. And when they had eaten their fill, he told his disciples, gather up the leftover fragments, that nothing may be lost. So they gathered them up and filled 12 baskets with fragments from the 5 barley loaves left by those who had eaten. А Ісус, узявши хліби і подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само й рибу, тільки хотіли, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх, позбирайте куски позосталі, щоб ніхто, ніщо не загинуло. І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишилися їцями із 5 ячмінних хлібів. The scripture that we have just read, це слово, яке ми прочитали, it's all from a story that we have all heard and read about. Це історія, яку ми чули або ми читали. It's the story about where Jesus fed the 5,000. Це історія, де Ісус накормив 55 тисяч чоловік. 5,000. 5 тисяч чоловік. What is interesting about this story is that each four of the Gospels record it. І ця історія, вона є записана в чотирьох євангелістах. And based on how each one writes about this story, і на тому, як ми базуємося, як кожен записував цю історію, we can learn and gather different details. Ми можемо зібрати деталі з різних сторін, to have a bigger picture and bigger a better idea of the event. Щоб мати більшу картину або лучше те, що произошло на цьому святі. Reading the story always amazes me. І читаючи ту історію, вона завжди захоплювала мене. And as I was reading it, і так як я читаю її, and comparing it between the Gospels, і коли я порівнюю з євангелістами, one detail really caught my attention. Одна деталь, яка зловила мою увагу, that was written in the Gospel of John. Вона написана в Євангелії Івана. That was not written in the others. Де не написано в других. In all the other Gospels, деякі другі євангелісти, when it
It is written that after Jesus sat the crowd down, написано так, що Ісус посадив людей на землю. He took the five loaves. Він взяв п'ять хлібів. Two fish. Дві риби. And he looked up into heaven and said a blessing over them. І він подивився до неба і благословив. But John, але Іван, writes in verse 11. Пише в 11-му вірші, that Jesus took the loaves and when he had given thanks. Він взяв хліби і він віддав подяку. Then he distributed them. І потом він роздав. And as we read this story, так як ми читаємо цю історію, the disciples and Jesus had this huge task before them. Де Ісус і учні, вони мали велике завдання, to feed this large crowd of people. Накормити таку велику групу людей. Each one of the gospels writes that it was 5,000 men. Кожна Євангелія, Євангеліст записує, що було 5,000 чоловіків. But Matthew includes a little extra detail for us. Але Матвій, він записує чуть-чуть детальніше. He says that that number was besides women and children. Що це було число, не вчитуючи дітей і жінок. Means there was even more people than 5,000. Воно означає то, що було багато більше людей, як 5,000. And what is also fascinating, і те, що воно навіть мене більше показує, is that disciples say that even 200 denarii, показує то, що навіть 200 денаріїв worth of food, щоб накормити, щоб дати за їжу, wouldn't be enough for even each person to have a little не bit. Не було б не хватило б, щоб накормити стільки людей і купити їжі. In that time, one person, an average person made about 1 denarii per day. В той час одна людина, вона заробляла 1 динарій в день. So what we're talking about is an amount that takes over 6 months to earn. Якщо ми дивимося на ту ціну, яку треба було заплатити, що треба було 6 місяців працювати, щоб заробити. And even that wouldn't have been enough for somebody to have a little bit of food. І воно б не було достатньо, або було б чуть-чуть, щоб тільки покормити людей. All that was found. І те, що вони знайшли. That was 5 loaves. 5 хлібів. And 2 fish. 2 риби. A small meal meant for a small boy. Для одного чоловіка, для малого хлопця, була якби одна порція. Now it seems like this task was going to be impossible to complete. Це було велике задача перед ними, щоб це виконати. But what does Jesus do? Але що Ісус робить? He takes the food. Він бере цю їжу. He blesses it. Він благословляє. But we also see he thanks. І ми можемо побачити, що він дякує. And one thing I want each one of us to take for ourselves today. Я хочу, щоб кожен із нас ми б взяли для самого себе. Is that we always need to be thankful. Завжди нам треба бути вдячними. No matter what situation we are in. Нема різниці, в якій ситуації ми знаходимося. Despite how hopeless the situation looked, та ситуація, яка вона була безнадійна, Jesus still took those loaves and fish and gave thanks. Він взяв ці хліби і рибу, і він віддав подяку. And in return, і в видачу або відповідь, God provides enough. Він зробив достатньо. God provides enough food for everyone. Він зробив їжу для кожного, що хватило її. For all of them to eat and be filled. Щоб вони наїлися і були нагодовані. And there were still 12 baskets left over. І ми бачимо, що залишається 12 кошів повних. Many times in life we are also faced with these difficult situations. Багато раз в нашому житті ми можемо зустрічатися з подібними речами. Circumstances where it seems there's no way out. Вся ситуація може сказати, що нема виходу вже. Seems the situation's impossible. Що ситуація вже вона неможлива. That there is no hope. Нема надії. But just as we see from the scripture. Але як ми можемо бачити зі Слова Божого. In all circumstances we have to give thanks. В всіх ситуаціях нашого життя ми повинні бути віддавати вдячність. We are to glorify and praise God. Прославляти і дякувати Господа. And when we do so. І коли ми робимо. Not only do we give God glory for all that he has done. Не тільки віддавати подяку або вдячність Богу за те, що він вже зробив. But in that moment we're able to entrust everything to him. Але щоб ми довіряли йому всьому.
we're able to put upon him whatever it is that we are facing with. Щоб ми все покладали на нього, що би ми не зустрічали в нашому житті. We see from the story that there is absolutely nothing impossible from God. Ми можемо бачити з цієї історії, що в Бога немає нічого неможливого. There's nothing that God cannot do. Ми можемо бачити, що Бог може зробити все. Another thing we see is that God never leaves his people. І ми можемо друге побачити другу сторону, що Бог він не залишає свого народу. As long as we approach with gratitude. Коли ми приходимо до нього з подячністю, God wants to bless each one of us. І він хоче благословити кожного із нас. God is going to hear that request that you put before him. Він буде чути те, що ти просиш від нього. He's going to take the matter into his own hands. Він буде брати ситуацію в свої руки. What happens when we take matters into our own hands? Що стається, якщо ми ситуацію беремо в свої руки? We're hopeless. Нема надії. Just as we see, if it wasn't for God, так як ми можемо бачити, якби це не було для Бога, those five loaves and two fish, тих п'ять хлібів і дві риби, it would have been useless for a crowd that size. Для такої великої толпи народу воно би було б ніщо. We can see through the story that God remains faithful through all generations. Ми через ту історію, що ми можемо побачити, що Бог, він є вірний через всі генерації. This story serves as a comparison. Ця історія, вона якби порівняння of how God provided for his people in the Old Testament. Як Бог, він задовольняв людей в Старому Заповіті. Just as God had provided manna. Так як Бог, він задовольняє чоловіка. As he had provided manna for his people after Exodus. Як він подавав манну для своїх людей, коли вони вийшли з Єгипту. God provides food for his people. Бог він задовольняє людей і дає їжу для людей своїх. Or I should say, Jesus provides food for the people that had followed him to this place. Ісус він дає їжу, які слідують за ним. In Matthew chapter 6 verse 33 we read, "But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you." Матвія 6:33. Шукайте ж найперше царство Божого і правди його, а все це вам додасться. Both of these events were a prime example of this verse. Цих дві ситуації, вони є прикладом цього вірша. Both in the Old Testament and the New Testament. В Старому Заповіті і в Новому Заповіті. When the people followed God, коли люди слідують за Богом, he did not leave them. Він не залишає їх. He provided all that they needed for life. Він задовольняє їх в тому, що вони потребують в їхньому житті. Including the basics like food. Таке просте навіть, як і їжа. We see that God is the same. Ми можемо бачити, що Бог, він є той самий. Yesterday. Вчора. Today. Сьогодні. And tomorrow. І завтра. And he remains faithful to those who are loyal to him. Він остається вірним тих, хто довіряється йому. Throughout this event that we read in John. Через це свято або через ту ситуацію, яку ми читаємо в Івана. Jesus ultimately wanted to show that he is the bread of life. Ісус він хоче показати, що він є хліб життя. And those who come to him. І той, хто приходить до нього. He will not abandon. Він його не відженє. Dear friend, I don't know what situations you may be facing with in life. Друзі, я не знаю, які ситуації ви сьогодні зустрічаєте в своєму житті. I don't know how big that mountain may be before you that you're facing right now. Я не знаю, яка велика гора перед вами, яку ви зустріли в своєму житті. But one thing I know is God is faithful. Але одне я знаю, що Бог, він є вірний Бог. God does not abandon those who are loyal to him. Він не відгонить тих, хто довіряється йому. He doesn't leave those who are faithful to him. Він не залишає тих, хто є вірний йому. And no matter what difficulties you may be facing in life. І нема різниці, яку ви ситуацію складну зустрічаєте в своєму житті. We have to remember to always be thankful. Нам треба пам'ятати, що нам завжди треба бути вдячними. Thankful for what God has done for us up until this moment. Вдячними, що Бог вже зробив для нас в нашому житті. We have so much to be grateful for. Ми маємо багато за що дякувати. Just the fact that we are here today.
Навіть за те, що ми сьогодні є тут, на цьому місці. It's a big blessing and privilege on its own. Це є дуже велике благословення і привілей, щоб бути тут. So many people around the world want this, but they can't have it. Є люди, які в цьому світі, вони би хотіли би таке мати, але вони не мають. You know, if we look at the man Job in the Bible. Якщо ми дивимося на Йова в Біблії. The man lost everything. Чоловік, він загубив все. All that he had was taken away from him. Все, що він мав, було забрано від нього. His possessions. Все багатство. His livelihood. Його діти. His family. Його сім'я. His health. Його здоров'я. Everything in his world came crashing down. Все, що він мав, все обвалилося. And it's easy to say, it would have been easy for him to turn his back on God. І було б саме просто, щоб відвернутися йому і повернутися до Бога спиною. Or perhaps lose his faith. Або свою віру згубити. But in chapter 1 in Job, але перший розділ в Йова, it says that Job continues to worship and praise God. Каже, що Йов, він продовжував служити і благословляти ім'я Господнє. Bible says that Job did not sin against God. Каже Біблія, що Йов, він не згрішив проти Бога. Even when his property was taken away, коли його земля була забрана від нього, his children, його діти, and his health, і його навіть здоров'я. He remained faithful and loyal to God. Він був вірі і довіряв Господу. And God did not leave him. І Господь не залишив його. Yes, he went through a period of time where God did not answer him. Він так, як так, він пройшов якийсь період часу, що Бог не відповідав на його запитання. But God did not leave him. Але Бог не залишив його. And instead God blesses him in the end. І в кінці Бог його благословив. God rewarded him for his faithfulness. Бог його наградив тим, що він був довіряв Господу. For his endurance. В його perseverance through it all. В його витривалості, дякую. You know, if we turn our Bibles to 1 Thessalonians chapter 5 verses. Якщо ми Солонян, 1 Солонян, 5 розділ, 16 вірш, 18 вірші. Says, rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Jesus Christ for you. Do not quench the spirit. Завжди радійте, безперестанно помоліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. If you are facing difficulties today, якщо ви зустрічаєтеся з якимись проблемами в житті, maybe there's something you're struggling with, або може ви в чомусь кульгаєте, approach the throne of grace today. Принесіть до Божого трону благодаті. Approach it with grace. Принесіть, or with gratitude. При витривалості приходьте до Бога. And trust everything to God. І віддайте все Господу, довіряйте йому. Ask him to take the matter into his own hands. Дозвольте йому взяти всю ситуацію в його руки. And help lead you through whatever it is you're going through. І він допоможе вам пройти через що ви проходите. There is nothing impossible for God. Нема нічого неможливого для Бога. There is nothing that he cannot do. Він нема нічого неможливого, що Бог не може зробити. And I'd like to leave us off on a scripture. І я хочу залишити нас одним словом, місце Слова Божого. Psalms 106, verse 1. Псалом 106, 1. Praise the Lord. O give thanks to the Lord, for he is good. His steadfast love endures forever. Дякуйте Господу. Добрий бо він, бо навіки його милосердя. May God bless each one of us. Хай Бог благословить кожного з нас. Amen. Амінь.
знайти спокою, і твоя душа ще мить тобою. Знай, що вихід є один, це Месія Божий Син. Спробував усі принади світу, та скажи, чи можеш ти радіти? Серці лише пустота, на душі ця гріха. Ще Господь тебе кличе, друже, о, не будь таким байдужим, серце Господу віддай. Життя смерть поміняй. Ще Господь тебе кличе, друже, о, не будь таким байдужим, серце Господу віддай. І на життя смерть поміняй. Свята кров лилася, щоби не страждать за мати щастя. Все, що сильно так іти, хоче Бог тобі простить. Божий Син же заплатив за тебе, двері Він відкрив тобі до неба. Таким байдужим, серце Господу віддай, і на життя смерть поміняй. Ще Господь тебе кличе, друже, о, не будь таким байдужим, серце Господу віддай. Слава Ісусу Христу! Читаю Слово Господнє, це послання апостола Павла до Тита, другий розділ, із 11-го вірша. Послання апостола Павла до Тита, другий розділ, із 11-го вірша. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно у теперішнім віці.
і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Прошу, сідайте. Брати і сестри, Церква Господня, Бог дарує нам таку можливість бути у домі молитви, щоб чути Його Слово, щоб навчатися. І ми сьогодні чуємо Слово Боже. Я не знаю, чи ми віримо, що Господь до нас говорить, чи ні. Але Бог промовляє, ви чули сьогодні і пісні, і проповіді. Бог через своє Слово, через братів, говорить сьогодні до кожного з нас. Але сьогодні ми вправі прийняти це Слово для себе або його відкинути. Насіння сьогодні Бог сіє, але серце, розум, як важливо задіяти своє серце і розум, на який ґрунт сьогодні Слово Боже падає, чи на добру землю і принесе плід, чи на кам'янисту, чи там, де терни, і воно заглушить це Слово. Це залежить від кожного із нас. Но Бог бажає, щоб наші серця були відкритими, щоб ми чули Його Слово. Тому що ми живемо в останній час. І я думаю, що ви, дивлячись на все, що збувається, ми розуміємо, що часи ми живемо останні. І не знаємо, коли прийде Син Людський. А написано, що цей день прийде, як злодій вночі. Ніхто не буде думати, чекати. І прийде Христос. А чи я буду готовим зустріти Його? І що я скажу Йому, коли Він буде задавати мені питання? Чи я прийняв Його Слово? Чи я зробив те, що Його Слово сьогодні навчає? І Бог, друзі, ми розуміємо і знаємо, що Бог людей в ад не посилає. Бо люди кажуть, а що мені там уже буде, то буде. Ні. Бог чому віддав свого Сина, щоб люди були спасенні? Але кожен із нас має добру, свобідну волю, і ми вибираємо. Бог насильно нікого не заставляє. Він пропонує життя. Пропонує життя, говорить, ось життя і смерть. Благословіння, прокляття. І каже Бог, а ти вибери. І сьогодні кожна людина вибирає. Люди можуть говорити, а я не вибираю смерті, я не вибираю прокляття. Якщо Бога не вибираєш, і життя із Богом, автоматично ти стаєш на другу сторону. І участь у Царстві Небесному або без Бога у вічних муках залежить від кожного із нас. Створивши людей, Бог помістив людину у час. Бог створив цей час. І ми всі з вами живемо у часі. У вічності, ми знаємо, там часу немає. Але ми з вами живемо в часі. У нас є 4 пори року. У нас є дні, місяці, роки. У нас є час і 24 години, секунди, хвилини, і час іде. І Слово Боже каже, бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей. Брати і сестри, з'явився свого часу Ісус Христос. Прийшов у тілі людському, Бог зійшов до людей. Ця благодать з'явилася, яка спасає всіх людей. І цей Божий план спасіння, він свого часу звершився. Ісус Христос помер за наші гріхи. Щоб ми не були розлучені з Богом, Він пострадав із нас, Він примирив нас із Отцем Небесним, бо ми знаємо, що через гріх перших людей були роз'єднані із Богом. Написано, що всі зрішили і позбавлені слави Божої. Але так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, однородженого, щоб кожен, хто буде вірувати в Нього, буде мати що? Вічне життя
слава Ісусу. І ось далі апостол Павло говорить до Тита, що ця благодать з'явилася, спасає всіх людей. І що вона робить далі? Ця благодать, Слово Господнє. Господь навчає нас. Благодать навчає нас. Слово Боже сьогодні навчає нас. Що, щоб ми зробили? Щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пошедливостей, відсуратись безбожності. Одним словом можна сказати покаяння. Ви знаєте, коли Христос прийшов на землю і почав проповідувати, що Він казав? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Покаяння. Покаяння. І що таке покаяння? Віруючі люди знають, що таке покаяння. Покаяння – це переміна образу життя, думок. Покаяння – це коли людина відвертається від гріха. Відвертається від гріха, залишає гріх і повертається в сторону Бога. Вона залишає старий образ життя. Багато людей говорять, а мені нема в чому каятись. Я стараюсь жити добре, з людьми. Я нікого не вбив, нікому хату не спалив. Я стараюсь любити людей. Друзі, ми народилися в гріхах. Ця тілесна природа передається нам від Адама і Єви. Гріх війшов через непослух, і ця природа передається нам гріховна. І тому Христос сказав, покайтеся, залишіть старий образ життя, поверніться до Бога, поверніться до Бога. І що саме головне, що для покаяння, для примирення із Богом, Бог людям дав час, і тому ми з вами живемо в часі. Коли ми читаємо Дії святих апостолів, 17 розділ, апостол Павло говорить такі слова. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю твору мистецтва, чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед Він поставив, і Він подав докази всім із мертвих його воскресивши. Хто цей муж? Ісус Христос. Бог, написано, назначив день. Що саме, ви знаєте, нам, напевно, сказати, так, що ми не знаємо цього дня. Коли цей день настане, ми не знаємо. Від нас, від людей це скрито. Але Бог цей час назначив. Так, як ми коли кудись їдемо чи летимо, у нас є час, і ми маємо час на білетах, коли ми стараємося, щоб не запізнитися. І сьогодні ми з вами хочемо, щоб не запізнитися, бо Бог визначив день. Бог не бажає, написано, смерті грішника. Чуєте? Брати і сестри, Бог не бажає смерті грішника. Бог хоче, щоб усі люди навернулися до Нього і пізнали правду. Але рішення за кожним із нас. І сьогодні Божий голос лунає. Читаючи об'явлення Івана Богослова, коли ми читаємо це послання, це об'явлення, ми знаходимо у другому розділі це послання до Тіатирської церкви. І каже Господь, але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Я дав був їй часу, щоб покаялась, та вона не схотіла покаятись в розпусті своїй.
Ми бачимо, Бог дав час для покаяння, брати і сестри. Бог дає людям час для покаяння і сам наказує, щоб всі повсюди покаялись. Бо цей день уже у Бога назначений, коли він буде по правді. Чуєте? У Бога немає неправди, Бог справедливий. Він по правді буде судити. Христос, коли прийшов на землю, він каже, я не прийшов судити, а що? Спасти світ. Але слово, яке ви чуєте, брати і сестри, ми чуємо з вами Слово Боже, воно буде судити вас останнього дня. Це Слово Господнє, воно буде судити нас. Воно прийде нам на пам'ять. І не раз, коли ми чули, коли ми сиділи в зібраннях, чи десь йшли, чи говорили нам батьки. Це Слово, воно буде постійно і нагадувати. Бог звіщав, мама, тато, брат, сестра, мені говорили покаятись. Але що? Я думаю, і люди думають, що ми є володарі часу. Я господар свого часу. Я вспію, молоді люди кажуть, я вспію. Я це зроблю завтра, я це зроблю, коли постарію. Обман. Слово Боже каже, не обманюйтесь. Бог не може бути постижений. Бога ніхто не обмане, брати і сестри. Коли ми щось думаємо, говоримо, що я зроблю, я вспію, ми обманюємо самі себе. І тому, Слово Боже, ця благодать нас навчає відкинути старий образ життя. Чому? Та тому, що ми чекаємо Господа Ісуса Христа. І що ми повинні робити? Якщо я покаявся, служу Господу, на протязі уже багатьох років, Слово Боже наставляє нас, що я повинен робити у своєму житті. І коли ми читаємо послання апостола Івана, це з першого розділу, говорить такі слова. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам він, тобто Христос, у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього, тобто з Бога, неправдомовця, і слова його немає в нас. Далі він каже, діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він у благання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Це говориться для тих, хто вже прийняв Ісуса Христа. Якщо ми говоримо, що немає в нас гріха, і ми не згрішили, написано, що ми неправдомовці. Тому що ми часто согрішаємо, брати і сестри. Звичайно, ми розуміємо, що ми не можемо перебувати в гріху, жити в гріху. Але ми десь порою згрішаємо, десь переступаємо волю Господню. Думкою, подивом, подивилися, щось прийшло в розум. Ті стріли лукавого сьогодні летять, щоби тебе сьогодні поразити. Але він каже, ми маємо заступника, якби хто згрішив. І ось, готуючись до приходу Ісуса Христа, брати і сестри, ми повинні перевіряти своє життя. Ми повинні відсурати всякої безбожності і беззаконства, тобто залишити. Ця благодать сьогодні нас виховує. Боже Слово нас наставляє і виховує. Яка ціль у Бога для нас, браття, сестри? Бог бажає, щоб ми були подібні до кого? До Сина Його, Ісуса Христа. І я читаю Слово Господнє, це 8 розділ послання до римлян. З 29 вірша. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами.
А кого він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. Кого виправдав, тих і прославив. Дивіться, Бог хоче, щоб ми максимально преображалися в своєму житті. Ми чекаємо з'явлення Господа Ісуса Христа. І ось задача християн, щоб преобразитися в образ Ісуса. Він нас покликав до спасіння. Предназначив, щоб ми були подібні до Нього. І ось Слово Боже нас навчає, якими ми повинні бути у життю нашому перед Богом. Перше послання Петра, читаю такі слова. З другого розділу, 11 і 12 вірш. Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Брати і сестри, ми з вами є приходьки, подорожні. Ми прийшли, і прийде час, ми відходимо з цього світу. І він каже, щоб ви здержувалися від пожадливостей тілесних. Сьогодні проти нас різні пожадливості воюють. І кожен спокушається тим, що має в собі. Якщо я маю якусь похотливість до чого, я цим спокушаюся. І якщо я не маю сили в цьому, вона мене перемагає. Кожен день у нас боротьба духовна. Кожний день ви просипаєтесь зранку і ви починаєте боротьбу із силами зла. Різні думки наповняють ваше серце. Але як важливо, коли ми перебуваємо у Слові. Як важливо, коли ми перебуваємо із Христом. Тоді ми маємо силу боротись проти гріха. І каже далі, що нам повинно робити, живучи перед приходом Ісуса. Поводьтесь між поганими добре, щоб за те, що вас обмовляють вони, не мов би злочинці, побачили добрі діла ваші і славили Бога в день відвідання. Брати і сестри, ми живемо в цьому світі. І каже, між поганими, тобто між людьми, якими ми живемо, які не знають Бога, поводьтеся добре. Ми можемо говорити, і це потрібно. Ми повинні проповідувати про Бога, про Його царство. Але він каже, поводьтеся так, щоб коли вони бачать і в відвідання, вони дійсно прийняли Христа. Дуже гарний псалом співали сьогодні сестри, от переді мною. Сьогодні кличе Господь тебе. Сьогодні кличе Господь, якщо ти не зробив у своєму житті це рішення служити Богом, Богові. Брати і сестри, можливо, це останній твій день. Ми не знаємо. Часом ми не можемо своїм управляти. Ми залежні від часу. Може, це останній раз ти сьогодні чуєш проповідь про покаяння. Я не знаю. Можливо, ми будемо і жити далі. Але Бог сьогодні стукає в твоє серце. Відсуратись безбожності, залишити гріх, служити Богові. Бог сьогодні до нас говорить. Бог сьогодні являє свою милість і доброту. Але прийде день, коли він справедливо буде судити. І там нічого тобі не поможе, ти нічим не оправдаєшся. Ні я, ніхто з нас не оправдається перед Богом. Тому що він справедливий суддя. Справедливий суддя, брати і сестри. А сьогодні його милість наді мною і над кожним із нас. Ми можемо поправити своє життя. І далі він говорить, щоб ми жили і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили як? Помірковано, мудро, праведно і побожно в теперішнім віці. Брати і сестри, кожен може задуматись, я собі говорю, і кожен із нас, яке є моє життя? Як я використовую час, даний Богом для мене? Чи я примирений із Богом? Бог сьогодні
звертається до кожного з нас через своє слово. Помірковано, праведно і побожно. Слово Боже говорить, що без миру і святості ніхто не побачить Бога. Як важливий мир нам з один із одним і в цьому світі з людьми мати мир і святість, святі поступки, залишити всяку нечистоту, тому що ми готуємося зустріти Христа, а думаємо, ой, я ще зроблю, я ще вспію. Брати і сестри, ми можемо обманутися. Тому нехай Господь благословить нас. Мій час вийшов, ми йдемо до молитви. Ми будемо молити, щоб Бог допоміг нам приготуватися, щоб ми дійсно були готові. Ми не знаємо, коли прийде Христос. Цей час від нас скрито. Для кожного з нас це може бути останній день. Хай Господь благословить. І якщо є серед нас ті, які би хотіли віддати своє серце для Господа, своє життя пересвятити Йому, відвернутися від гріха і повернутися до Бога, сьогодні ви можете зробити це рішення. Бог чекає, Бог кличе, але не завжди, чуєте, не завжди це буде продовжуватись, тому що Бог оприділив час. І якщо я не спішу зробити це сьогодні, бо Слово Боже каже, сьогодні день спасіння. Завтра не в нашій владі, брати і сестри, не в нашій владі завтра. Навіть сьогодні не в нашій владі. Не знаю, Бог допоможе нам дожити до вечора, слава Богу. Але завтра написано не в нашій владі. Тому Бог звіщає сьогодні, говорить, сьогодні день покаяння, сьогодні день спасіння, а рішення за мною. Хай благословить усіх нас Господь. Молимося. Амінь. Слава Тобі, Ісус! Алілуя! Алілуя, Господь! Ми дякуємо Тебе, Бог наш! Ми прославляємо Тебе, Ісусе! Ми дякуємо Тебе за мир, який ми маємо на цій землі, за любов Твою безмірну до нас, за те, що милість свою Ти обновляєш кожного ранку. Ми дякуємо Тебе, Господь! Алілуя! За те, що ми маємо хліб і до хліба, Боже! За те, що ми маємо таку привілегію приходити до престола благодаті. Слава Тобі, Ісус! Я дякую Тобі, Господь! Я дякую Тобі, Ісус, за те, що двері спасіння сьогодні ще відкриті. І Ти сьогодні кличеш нас. Алілуя! Ти хочеш дати людині вічне життя. Ти хочеш дати спасіння. Ти сьогодні прощаєш гріхи. Ти сьогодні омиваєш Твоєю кров'ю. Ти сьогодні даєш спасіння. Слава Тобі! Алілуя Тобі, Господь! Ти сьогодні навчаєш нас через Слово Твоє, щоб ми залишили гріховне життя, щоб ми покаялись і служили Тобі. Господи, слава Тобі, щоб ми побожно жили, праведно в цьому світі, помірковано, Господи, у нинішньому віці. Ми просимо, допоможи, Господи, дай нам сили, бо ми без Тебе нічого не можемо, Ісус. Алілуя, але Ти дав нам Духа Святого, який сьогодні допомагає нам у немочах наших, який сьогодні ходатайствує за нас, який сьогодні дає нам сили рухатись вперед, рухатись за Тобою, Господь, слава Тобі. Я прошу у ім'я Ісуса Христа, благослови Твій народ, Боже, благослови Твою церкву, благослови наших дітей, нашу молодь, благослови, Господь. Хай Твоє слово, яке сильне сьогодні міняти життя, міняти серця людські, воно, Господи, змінює. Алілуя! Даби кожен із нас, Боже, міг служити і прославляти ім'я Твоє святе, щоб ми були готові зустріти Тебе, коли Ти прийдеш за нами. Ава, Отче, слава Тобі, Господь. Ми просимо благословіння і милості для тих, хто сьогодні немає з нас, хто сьогодні дивиться онлайн, хто сьогодні хворіє, Господи, помилуй. Молю Тебе во ім'я Ісуса Христа. Ти знаєш брата Федора, Боже, Ти бачиш його недуги, Боже, поможи, уздоров'ю його, дай йому сили, здоров'я, благослови його. Благослови, Господи, просим Тебе, і брата Сергія Кравчука, і брата Сергія Мельника, благослови, у здоров'ї, брата Богдана, благослови, Господи. Ми дякуємо Тебе, Ісусе, разом з тими, хто сьогодні також може бути в домі молитви, але були в хворобі, Господи, мали операцію, але вони сьогодні є з нами. Сестра Марія Черняхівська, благослови надальше. Господи, укріпи кожну душу во ім'я Ісуса Христа. Хай ім'я Твоє прославиться через Твій народ, через наше життя. А Тобі слава, Отець і не Дух, святий навіки. Амінь. Отче наш.
живеш на небі. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава. Амінь. Друзі, перед нами зараз буде під час пісні добровільні пожертвування. І ми від нашої церкви висловлюємо щирі, глибокі співчуття для... Ми знаємо, що сестра Галенко Зої відійшла у вічність. І для дітей сестри Галенко Зої, для Ліни Кравчук, її сім'ї, її дітям. А також сестра Ліда Мандрощук, для її сім'ї, для внуків всіх і всієї родини висловлюємо щирі співчуття. Хай Бог благословить вас і утішить у цей для вас скорботний час. Будьте благословені. А зараз псалом. Слава Богу, брати і сестри.
Якщо хтось заручився привітом до нашої церкви, ви можете передати. Закарпаття з Рокосова приймаємо. Якщо більше нема привітів, ми цей привіт приймаємо і за нього щиро дякуємо. І від нас передавати просимо. Будь ласка, присядьте, в мене ще буде в нас молитва. Я попрошу тих, хто бажає стати в члени церкви, і тих, хто бажає вийти. Будь ласка, підходьте сюди, допереду. Така записка. Дорогі брати і сестри, дуже прошу помолитися за здоров'я сестри-християнки. Звати її Оленка. В неї ниркова недостатність. Вона живе в Україні. Щиро дякуємо за молитви. З повагою, ваша сестра в Господі. І Вакулич Алекс теж просить подякувати за народження дочки, що все добре, подякувати Богу разом з ним. Поздоровляємо і хай Бог благословить. Також, як вже Роман згадував у молитві, ми будемо молитися за пастора Федора. Я довожу до відома, щоб не було ніяких кровотолків. Пастор просто, знаєте, хто є така, хворієш і думаєш, от вже все, легше і буду в церкві. Так само він сьогодні думав, вже буде в церкві. Не зміг. Просто в нього одностороннє запалення виявили. Він вживає антибіотики. Наша справа – молитися, браття. Ви знаєте, я так порою чудуюся. В нас стільки є... Я знаю медичних працівників, які в нас є. Но порою в нас стільки їх додається. Зразу знаємо, як хтось захворів, знаємо, який діагноз, що приймати. А давайте ми ліпше зробимо, щоб ми не знали діагноза. А що будемо робити? А краще будемо молитися, щоб Бог оздоровив. Тому давайте ми так будемо поступати. Також помолимося за Лілю Семенюк, за Кравчук Сергія, Мельник Сергій, Яриніч Богдан. І як вже сьогодні ми співчували сім'ї або фемели Галенків, ми їх підтримуємо теж в молитві. Ліна, хай Бог благословить. І всіх підтримуємо, хто пережив цю розлуку. Ми розуміємо, де ми йдемо, кому ми служимо. Але, знаєте, в нашому житті оці розлуки, вони все-таки викликають жалість, скорб, тому що ми привикаємо. І тому навіть за вдівців помолимося, за вдів, щоб їх Бог потішав і укріпляв. І хай вашу сім'ю всю Бог благословить, потішить. Хто ще не покаяний, хай дасть покаяння Господь. І сьогодні похорони, вечірнє служіння, потім скажу, що благословив і вівторок. Хай буде вся слава Богу. Також ми, браття і сестри, це, як бачите, дві сестрички, це рідні сестри і це їхній брат. Це Олена Бойко і Марія Бойко. Вони прийняли водне хрещення і бажають бути членами нашої церкви. Вони були в іншому штаті, з України. Недавно були в іншому штаті, приїхали сюди, дещо трошки повходили, подивились, і їм сподобалось в нашій церкві. І вони бажають бути членами. Брат, ми за нього теж помолимось, але він ще не прийняв водне хрещення, але ми його благословимо, щоб він... рішив в своєму серці служити Богу всім серцем, прийняв водне хрещення і разом з молоддю. Оце бачите, наша молодь. Я чув, Сергій, де Сергій, не знаю. Хто ще є? Аліна. Я чув, вони в хорі співали в молодіжному. Вони самі з Ромна. І там десь на Аеропортовській, да? Аеропортовці кажуть. О, так що ви згідні, щоб їх прийняти, помолитися. Згідні, підніміть, будь ласка, ваші руки. Дякую. А це брат Алекс Удодік. Я думаю, всі ви його знаєте. Він тут і грав. Там, братям, ти вже знайшов заміну там? Знайшов. Він живе в Моросвіллі, браття і сестри. Ми його любимо. Але, знаєте, трафіки далеко їхати.
Якщо його судьба десь повернеться тут, Алекс, якщо будеш тут поблизості, чи робота, чи судьба поміняється, знаєш, все-таки половинку Бог дасть, о, то welcome back. Ми відкриті до тебе. Дуже дякуємо за твоє служіння, дякуємо, що братям. І молімося за наших братів, які там на апаратурі, чергові, за кожне служіння, яке звершається в церкві. Воно є дуже цінне. Відпускаємо брата з миром. Хай буде благословений. І молитвою, так. Да. Я ще звернуся. Ви знаєте, мені дуже слова запали. Я, коли слухав, молодь співала, ну просто мого серця, там були такі слова, якщо зауважте, будь ласка, ще тебе кличе Господь, друже, о, не будь же таким байдужим. Серцю Господу віддай, і на життя смерть поміняй. Я не знаю, молодь співала, воно просто мене коснулось. Я згадав своє покаяння, я покаявся в Вільнюсі. Знаєте, ніколи не думав, що я буду плакати. Я провідав солдата знайомого, який був віруючий. Сам ще не був віруючий. І коли ми попали на служіння в Вільнюсі, я тоді по командіровках робив, і я попав в церкву. І як сьогодні, пам'ятаю, молодий брат проповідував, я мав хустинку, солдат плакав, цей мій друг. Я йому віддав свою хустинку, я думав, що я ніколи плакати не буду. Але як Бог торкнувся серця, от там було моє покаяння, браття і сестри. І я думаю, сьогодні, як вже Роман казав, я думаю, не оці пісні, ці проповіді, щось вони торкаються, знаєте, і може дійсно, я не знаю, один Бог знає. Якщо Бог торкається вашого серця, навіть не хочете вийти сюди, але просто, щоб за вас помолитися, що ви хочете служити Богу, можете підняти свою руку, і ми помолимося за вас, там, де ви сидите. Не кожна людина хоче вийти допереду, але я знаю, що Бог кличе. Я це відчуваю, браття і сестри. Рішення за вами. Якщо бажаєте, щоб звершити за вас молитву, бо ви хочете служити Богу, як сьогодні проповідувалось, співалося, підніміть свою руку, і ми будемо молитися за вас. Якщо в когось є якась нужда, потреба, скажіть, що і ми йдемо в молитві до нашого Господа. Давайте, дорога церква, встанемо і будемо молитися. Халілуя, тобі праведний і святий Господь, Боже мій любий. Я тобі дуже вдячний, Господь, за це служіння, Господі. Я вдячний, що міг бути разом з моїми братями і сестрами в цьому служінні, Господі. Я вдячний тобі за молодь, яка приймає участь в цьому служінні, Господі. За братів, які говорили слово Твоє святе, я вірю, воно торкається сердець, Господі. Алілуя, я дякую те слово, Господь, яке торкається і мого серця, Господі. І я дякую, що Ти відкрився в своїй правді, в своїй істині, що Ти істинно живий Бог, і ми славимо ім'я Твоє святе, Господі. Ми дякуємо разом з Вакулич Алексом, Господь, за народження донечки, Господі, що Ти благословив, і хай це дитятко зросте здорове для Твоєї слави, а їм на потіху, Господі. Ти бачиш цю сестричку, Господь, яка в Україні і має цю недостатню ниркову, Господі, хворобу. Ми просимо, вийди там на зустріч, Господь, благослови і зціли во ім'я Ісуса Христа. Ми просимо за нашого пастора, Господі, Федора Степановича Козака, благослови його, Господь, як Твоя ласка, Господі, дай йому здоров'я, що він даже міг бути в вечірньому служінні, Господь, але хай буде во всьому Твоя воля, благослови всіх наших хворих, за яких ми вже сьогодні згадували, Господі, Гавва очі, і ті, хто є на списку, Господь, хай будуть благословені Твоє святе ім'я, ми просимо, Господь, а також благаємо Тебе, Господі, за Галенку, сім'ю Зої, Господі, вона відійшла в вічність, Господь, ми не за нею молимось, но ми молимось за її рідних, за близьких, Господі, щоб Ти благословив Ліну, укріпив її сім'ю, Людину сім'ю, Господі,
щоб Ти благословив їхніх братів, Господь Боже Святий, і вийшов на зустріч, Господи. Ти знаєш, де мама молилася за старшого сина, Господь, щоб він покаявся, Господи. Ти є Бог, який міняєш думки. Благослови внуків, щоб вони служили Тобі, і щоб во всьому Ти був прославлений, Господі. Перед нами, Господь, є сестри і брат, які бажають бути членами нашої церкви, Господі. Благослови сестер, Господь, щоб вони були повноцінними членами нашої церкви. І те, Господи, що Ти вложив їхні дарування в їхнє серце, щоб вони використовували для слави імені Твого Святого. Благослови Олену і Марію, Господь, а також благослови їхнього брата Діму, Господі Боже. Хай він буде благословений Тобою, Господь. І ми це просимо во ім'я Твоє. Ти бачиш Алекса, Господі, у Додіка. Він приніс багато благословіння для нашої церкви. Багато трудився, Господь. Але ти бачиш, його рішення є, Господі, бути ближче дому, там, де є церква в Моросвіллі. Благослови його, Господь. Ми дякуємо тобі за нього і просимо, благослови його долю. І хай він буде під покровом Всевишнього, Господі. А також я тебе благаю разом з церквою, Господь, за Тараса і Олександру, Господі, його дружину, їхніх діточок. Ми теж з ними мали розмову, вони ще в роздумуванні, Господі. Хай вони приймуть те правильне рішення, Господь, щоб разом з народом служити і славити тебе. Боже, ми просимо, благослови Америку, Господь. Дай ще мир для Америки, Господі. Благослови цей штат, наші місця проживання. А також ми згадуємо і Україну, Господь, звідки виїхали. Війна продовжується, Господь. Прийшла зима, Господі. І стільки ще людей гине, і тих солдатів. Ми просимо, яви милість для України. Господь, щоб прийшов мир, Господі. Щоб люди осознали і покаялись во всьому перед Тобою, Господь. Бо Ти є Бог люблящий, милуючий, прощаючий. Також ми просимо і за Ізраїль, Господь. Хава, Отче, помилуй, відкрийся для Ізраїля, Господь, щоб вони пізнали, що воістину Ти їхній Месія. Дай мир Ізраїлю, Господі. Помилуй, Господь, і всіх нас благослови. Ще раз просимо ці служіння похоронні, Господь, благослови і вечірні. І вівторок дай устройство во всьому. Хай Твоє ім'я буде прославлене за все, великий Бог, Отець, Син, Святий Дух, повіки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, любов Бога Отця, знання Святого Духа, хай буде з нами. Амінь. Боже, благословінь, я вітаю вас від церкви. Тебе вітаю, хоч ти, але потівозне крещення не прийняв, ну, хворий, сучасний. Боже, благослови нам, хай Бог благословить у вас. Займіть ваше місце. Будь ласка, присядьте, я зроблю об'яви, трошки є деякі зміни, а потім в кінці ще Коваль Назар дещо скаже. Браті і сестри, будь ласка, будьте уважні. Ми будемо мати сьогодні вечірнє служіння на 6-ту годину, але це служіння буде похоронне служіння. Як я вже нагадував, що Галенко Зоя відійшла в вічність, 84 роки проживши. Як я. І тому, хай Бог благословить, стараємося відвідувати. Знаєте, мені ще коли я був молодий, один брат так підійшов до нас, молоді, і каже: якщо думаєте вмирати і думаєте, щоб у вас було на похороні, прийшли люди, то ходіть на похоронне служіння. І я так собі, знаєте, взяв то до уваги, і це є правда. Молодь, чуєте? Підтримуйте похоронне служіння, будь ласка. Прийдіть сьогодні. Ви так гарно співаєте. Ми завжди радуємось, що ви трудитесь для слави Божої. Підтримайте. І це є велике благословення для тих, хто має скорботу. Постараємося, браття, прийти і розділити цю скорботу разом з родиною. Це буде на 6-ту годину. А вівторок буде знову похоронне служіння в Браєри. Знаєте, там на Норд.
де ми вже ховали, там буде на 11 годину, вівторок на 11 годину. Будь ласка, хто можете, теж прийдіть, щоб підтримати. Якщо можете навіть з роботи відпроситись, зробіть це во ім'я Господнє. Молодіжне на служіння буде на 7.30. Молодіжне служіння ми не відміняємо на 7.30. В середу у нас служіння не буде, браті і сестри. В середу у нас служіння не буде, так як будемо мати вівторок. І в п'ятницю ми будемо мати піст і молитву. Це буде наше приготовлення до святого водного хрещення, де в неділю на 10-ту годину, як Бог дасть дожити, як Його ласка, ми будемо мати спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. Тому візьміться до уваги. І неділя на 6-ту годину вечору буде теж у нас вечірнє служіння. Браті і сестри, така просьба. Ми кожен місяць, якраз перша неділя місяця, ми маємо таку збірку, знаєте, як кажемо, така спеціальна збірка для нужд. І ми вже один місяць пропустили. Будемо мати, коли спомін буде, будемо мати цю спеціальну збірку. Ми давайте так зберемо, і за те, що кинемо, що ми пропустили, і за це, що ми могли зібрати, давайте так, і щоб воно могло піти і на кухню, що ще треба там, до кухні. І ми могли лон, тому що ми мали розмову, буде більше часу, Ваня дасть інформацію, тому що, щоб виплачувати лон, ви знаєте, там є принципал, як ти платиш принципал, то ти менше проценти платиш. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, давайте на ту неділю складемо і кинемо стільки серце наше дозволить. Але так, щоб кинути, щоб могли і ще на лон дати, і на кухню. Зараз з миром Божим до вечірнього служіння. Хай Бог всіх рясно благословить. А ще, да-да, вибачайте. Зразу закінчиш. Хотів би зробити оголошення. Я не знаю, може, дехто з вас вже бачив, на Вайбері є запрошення, яке ми виставляли. Ми від церкви 9 грудня о 2 годині будемо мати обід для наших братів та сестер, котрим є 70 і вище. Якщо вам 70, а вашому чоловікові або дружині ще нема 70, беріть їх з собою і приходьте. Це буде, ще раз повторюю, 9 грудня о 2 годині. Обід буде безкоштовний, тільки одне, що прошу, щоб мені дали знати, хто буде. Дуже важливо, тому що нам треба знати кількість людей. Я був би дуже вдячний, якби ви могли це зробити. Моя інформація, мій телефон є на Вайбері, і ви можете подзвонити, текстанути мені і дати знати. Також хотів би звернутися до тих, в кого батьки вже постарші, в преклонних віках, і самі не зможуть приїхати, щоб ви з ними поговорили, поцікавилися, чи вони хочуть бути, якщо хочуть бути, щоб ви знайшли час, пожертвували і привезли їх на це міроприємство. Буду дуже вдячний. Я буду після закінчення стояти біля фаєрплейтом, біля каміна при вході. Можете також підійти мені дати знати, якщо ви хочете бути. А зараз хай вас всіх Бог благословить. З миром. Будемо розходитися. Браття і сестри, п'ятницю піст і молитва, а в неділю спомін на 10-ту годину. Це вже щоб було... Боже, благословить.